У Верховній Раді заговорили про необхідність реформувати МСЕК. Комітет з питань соцполітики вже готує до другого читання відповідний законопроєкт. Зміни, як зазначають депутати, мають спростити цивільним та військовослужбовцям саму процедуру проходження медико-соціальної експертизи. А також нададуть можливість людям самостійно вибирати форму участі у засіданні комісії офлайн чи онлайн. Про реформу МСЕК далі поговоримо з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане міністр, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Пане Вікторе, чи порушували питання реформування медико-соціальної експертизи у Верховній Раді раніше, ще до виявлення от таких фактів у Хмельницькій області? Дякую за запитання. Так, дійсно, питання реформування МСЕК у нас на порядку денному, і ми його працюємо по двох паралельних таких траєкторіях. Перша – це точкові зміни, які спрощують процес проходження медико-соціальної експертизи і плюс запобігають там будь-яким, повинні запобігати будь-яким маніпуляціям або гонінням по колу тих, хто потребує проходження медико-соціальної експертизи і встановлення подальшої інвалідності. І другий блок великий – це загальна реформа медико-соціальної експертизи. Тут це ще більш такий складний процес, оскільки медико-соціальна експертиза – це два поняття. Медична складова і соціальна складова. І над цим працюємо по різних, знову ж таки, треках. Зараз розглядається, в Верховній Раді зареєстрований і прийнятий у першому читанні законопроект 111-25, над яким працюють і депутати, і урядовці, доповнюють його для того, щоб цей законопроект запрацював з акцентом там і на соціальну складову. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я ще розмістило на громадське обговорення законопроект, який направлений на удосконалення в частині саме медичній. Ми там хочемо деякі інноваційні речі зробити. Але я повернусь до першої частини про точкові зміни. Після рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було у 2023 році, Міністерство охорони здоров'я зробило три раунди перевірок справ, які встановлювали інвалідність особам з 25 до 60 років чоловічої статі. Опрацьовано було понад 90 тисяч справ. З тих 90 тисяч справ 18 тисяч, ну майже 19, було забрано на центральну медико-санітарну медико-соціальну експертизу, і в трьох наших науково-дослідних інститутах вони були ще додатково перепровірені, і 3,5 тисячі справ були відправлені для того, щоб переогляди пройти. І далі ці ж справи працювали разом з правоохоронними органами, і результати от таких справ, тих переоглядів ми бачимо сьогодні у відпрацюванні правоохоронними органами і врученням підозри тим людям, які не чують звернення і в рядах медичних працівників роблять певні маніпуляції, які призводять до того, що хтось незаконно отримує ту чи іншу ступінь інвалідності і далі з певними наслідками, які є для держави в цьому. Пане міністр, ви ще на початку цього 2023 року говорили про необхідність зробити глобальні зміни у цій системі. Що тоді стало на заваді? Питання в тому, що це ж комплексна, дуже комплексна реформа, і змінити просто там назву чи інші речі, воно ні до чого не призведе. Тому тут питання вирішується саме і по медичній складовій, що ми повинні робити, і в подальшому, куди перенаправляти дані, і що замість тих питань, які сьогодні якби стають причиною звернення людей, які не потребують встановлення інвалідності, що далі буде, яка держава може запропонувати пільги, льготи, а ми пропонували взагалі запропонувати певні компенсатори, які допоможуть усунути ті обмеження непрацездатності, які людина отримувала внаслідок травми, для того, щоб вона якраз поверталася в життя і не мала ніяких там негативних речей. Ми зараз сконцентровані там на вирішенні чотирьох ключових питань, які є в нас в МСЕКах, в цих, що працюють саме на медичній складовій. Це
кадри, заробітна плата, безбар'єрність і цифровізація. Тому наш законопроект і пропонує ліквідувати МСЕКи як юридичні особи, про що я заявляю, до чого ми йдемо, і перевести цю функцію до закладу охорони здоров'я, зокрема після того, як ми в 2023 році провели госпітальне планування, ми так хочемо цю функцію перевести в кластерні, надкластерні заклади. Чому ми це робимо? Тому що ми ще в 2023 році зробили такий пілот, коли дозволили проводити виїзні МСЕКи біля ліжка пораненого нашого героя. Ми провели таких понад 4,5 тисячі виїзних засідань МСЕК, де оглянули більше 10 тисяч військовослужбовців, і це дозволило, показало практику, коли відразу працює команда лікарів, яка лікувала, команда експертів, яка оцінює, і відразу людина не бігає ні по яким іншим юридичним особам, ні до яких додаткових досліджень, все на місці, все зразу зробила. Тому і ключова суть нашої реформи також привести експертизу до місця проходження лікування, в ті заклади, які забезпечені всіма необхідними лабораторними інструментальними методами дослідження, які мають кваліфікованих лікарів, тому що лікарі працюють в закладі охорони здоров'я, і ключова задача – вони продовжують лікувати. Це значить, що вони проходять безперервний професійний розвиток, слідкують за інноваційними технологіями, які є в світі, впроваджуються в Україні. Паралельно з цим вже в кожному кластерні лікарні зобов'язані створити реабілітаційні відділення, де працюють мультидисциплінарні команди, до складу яких входить реабілітолог, ерготерапевт, терапевт мови мовлення, психолог, соціальний працівник. І все це дозволяє нам уже оцінити втрату функціональності людини в разі травми або іншої захворюваності і запропонувати ті компенсатори, які повинні бути людині запропоновані, і через електронну систему охорони здоров'я переслати цю інформацію до соціальної сторони, яка знову ж таки в цифровому вигляді її приймає і далі відпрацьовує навіть без участі пацієнта або цієї людини. Тобто таким чином ми зменшуємо кількість контакту людини з державними службовцями чи з чиновниками і вирішуємо питання, які повинні були вирішити. Є декілька факторів, які нам треба буде віддискутувати, тому сьогодні ми такий саме запустили процес громадського обговорення, дискусії з профільними громадськими організаціями, асоціаціями. Маємо 2 тижні і рухаємось вперед. Пане міністре, а в чому от головна корупційна міна закладена у самій діяльності цих комісій? Чи є ідеї, як це можна змінити? На жаль, що відбувається? Ми робимо певні речі для того, щоб так аналізуємо, бачимо, на чому відбувається найбільше маніпуляцій, вносимо зміни до нормативно-правових актів. Наприклад, зараз врегулювали чітко перелік документів, які повинні подаватися антомсек, щоб не ганяли там за якось іншим папірцем або на якісь інші дослідження дороговартісні, які не були потрібні в тому чи конкретному випадку. Ми бачили, що цим зловживали МСЕКи в 2023 році, але як тільки ми робимо якісь зміни, нечисті на руку експерти, які задіяні в цьому процесі, придумують, як цю систему обходити. Тому наша ключова задача зараз все перевести в цифру, для того, щоб ми чітко бачили, де який лікар, яку медичну послугу чи інтервенцію надавав конкретній людині. В подальшому будемо аналізувати і показувати все, бачити все в електронній системі охорони здоров'я, і вона буде переводити до конкретного закладу чи до конкретного лікаря, який найбільше маніпулює. Тоді будемо працювати з правоохоронними органами для того, щоб такого лікаря не було в системі. Ну і ключове питання, яке ми також ініціювали перед Верховною Радою, це законопроект про лікарське самоврядування, тому що як до колег звертаюсь, коли ви бачите, що хтось з вас там нечистий на руку лікарів виписує такі довідки, чи підробляє певні результати лабораторних чи інструментальних досліджень, про це відразу треба повідомляти або керівника закладу, або телефонуйте на гарячу лінію, чи до Міністерства охорони здоров'я, чи до Національної поліції України. Тому що ті люди, які зараз попадають в кримінальні справи, попадають в засоби масової інформації, просто принижують честь білого халата і негативно
потім формують негативний імідж до всієї медичної спільноти. А я хотів би сказати, що наші медики роблять неймовірну справу після часів ковіду і зараз під час війни працюють 24/7, щоб надавати медичну допомогу і рятувати життя тих, хто потребує. Але, на жаль, в кожній системі є певні екземпляри, із-за яких страждає імідж всієї системи. Пане міністр, у нас залишається менше хвилини. Я вас попрошу стисло відповісти. От ми часто бачимо публічні скарги на роботу МСЕК. Чи відслідковує їх МОЗ? І куди взагалі можна поскаржитися, щоб людину почули? Так, МОЗ відслідковує. Ми маємо десь понад 3 тисячі скарг на роботу МСЕК. Чому для нас важливо? Бо ми їх ранжуємо і відразу в ті ж МСЕКи також направляємо перевірки для того, щоб подивитися, чи скарги підтверджуються, чи не підтверджуються. Тому телефонуйте на гарячі лінії і будемо працювати. І по Хмельницькій, наприклад, МСЕК відразу за результатами скарг було направлено перевірка і було інформування голови обласної адміністрації, щоб працювали з з обласним МСЕКом, бо ми бачимо, там були проблеми. І от пропрацювали, результати всі бачили минулого тижня. Дякую вам дуже, пане міністр, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.